Українцям не потрібен президент і Верховний Головнокомандувач, який стане перед Кремлем на коліна. Я хочу наголосити, що українцям не потрібен президент і Верховний Головнокомандувач, який буде фліртувати або хіхікати з Путіним. Я хочу наголосити, українцям не потрібен президент і Верховний Головнокомандувач, першим підписаним документом якого буде акт про капітуляцію перед Москвою. Ми цього не дозволимо.